Алергія на тополиний пух у людей виникає досить рідко. Частіше пух є лише носієм пилку рослин та інших речовин, що викликають алергію, кажуть фахівці. На Тернопільщині близько 200 видів рослин, пилок яких викликає алергію. Із цією недугою, кажуть медики, люди звертаються від початку березня до кінця серпня. Окрім зовнішніх проявів, алергія вражає внутрішні органи – печінку, серце, легені, негативно впливає на центральну нервову систему. Один з найбільш серйозних варіантів – це є пилкова бронхіальна астма. Власне, якщо тривалий час не лікувати отой алергічний риніт чи алергічний конюнктивіт, то зрештою він ускладниться тою ж самою бронхіальною астмою пилковою, яка вже може серйозно впливати на здоров'я, інвалідизувати людину, а також в перспективі і скорочувати не тільки якість, але й тривалість життя таких людей. Частіше на алергію скаржаться мешканці міст, хоча концентрація пилку в сільській місцевості значно вища. Це пояснюють забрудненням міст хімічними речовинами та вихлопними газами, які в десятки разів підвищують алергенність пилку. Алергія – це є захворювання всього організму. Тобто це не є лише прояви з боку носа чи прояви з боку очей. Тому в будь-якому випадку, якщо у вас з'явилися прояви алергії, однозначно треба звертатися за фаховою кваліфікованою допомогою, в першу чергу до свого сімейного лікаря, а далі він скерує вас до лікаря-алерголога чи клінічного імунолога. Ні в якому разі не можна займатися самолікуванням, застерігають медики, адже до кожного пацієнта потрібний індивідуальний підхід.